На Донеччині перекинулась фура з помідорами. В результаті на дорозі утворилося овочеве місиво. Аварія сталася на в'їзді у Харциськ. Там вантажівка зіткнулася з легковим автомобілем. І хоча овочі валялись по всій дорозі, власники вантажу вирішили не дати товару пропасти. Почали розпродувати просто поруч із місцем ДТП. Щоб залучити клієнтів, вони вдвічі знизили ціну. На сьогодні фуру з дороги так і не прибрали, а от кількість помідорів значно зменшилася.